просто зараз. Пізно ввечері передача «Через чур». Зустрічайте! Майкл Щур! Музична родзинка шоу. Заслужений академічний симфонічний оркестр Українського радіо. Доброго вечора всім! Доброго вечора всім! Я ще називаю Майкл Щур. Ви ще дивите програму «Через чур». Нещодавно захотілося мені полетіти у рідне Торонто. Зайшов на сайт дешевих авіаквитків, і мінімальна ціна перельоту Київ-Торонто-Київ – 30 тисяч гривень. 30 тисяч! У всьому світі є лоукости. А в Україні? Я почав досліджувати це питання. Ну, лоукости – це такі авіакомпанії, які продають дуже дешеві квитки. Ну, знаєте. Але мають дуже дорогі додаткові послуги. Ну, там, підняти шторку вікна – 500 гривень. Допомога в піднятті шторки, бо шторка застрягла – 500 гривень. Ремонт поламаної шторки – 500 гривень. Компенсація за час стюардеси – 2000 гривень. Компенсація стюардесі за ваш невдалий жарт про її роботу і оплату праці – ще 2000 гривень. Але ви все рівно щасливі, бо ви ж летите у Мадрид за 250 гривень. Щастя! Ну, в Україні насправді є авіакомпанії, які називають себе лоукостами. А власне, лише вони і називають себе так. Українські лоукости коштують так само, як і не лоукости. І в чому тоді сенс? Я розумію, що тим, хто не дуже знає англійську мову, може здатися, що лоукост – то від російського слова «ловкость», але то не так. Лоукост не може коштувати так само, як звичайний літак. Не може, тому що він і є лоу, лоу – низько, кост – вартість, низьковартісний. Це бренд, це світовий бренд. Чекайте. Здається, зрозумів. Тобто я доплачую за те, що користуючись світовим брендом? Ну окей, з лоукостами зрозуміло, а інші літаки? Ну, нормальні. Чому в Україні платити за авіаперевезення доводиться у рази більше, ніж в інших багатших країнах? Тобто долетіти в Україну можна дешево, а от вилетіти? Я підозрюю, що йдеться про мудру і зважену державну політику для підвищення ВВП. Людина, яка мусить вибратися з України, бореться, щоб заробити гроші на дорогі квитки. У результаті народжуються нові бізнес-моделі, соціальні проекти, стартують стартапи, пожвавлюється економіка і наповнюється український бюджет. Ніхто нікуди вже не летить. Це нова національна ідея України. І вона монетизується у вас на очах. Як бачите, і я, Майкл Щур, знову не полетів до Торонто і працюю в Україні замість байдикувати там, в Канаді. Ми продовжуємо нашу програму. Це вже через Щур! Дивіться! Сьогодні до нас завітали режисер, актор Ярослав Лодигін та гурт «Пані Валькова». Я радий представити у нашому шоу людину, що знаходить нові сенси і образи для українського кіно. Це актор, режисер і не тільки. Зустрічайте, Ярослав Лодигін. Дякую. Ну, справді шоу. Так, ми стараємося. Живий оркестр, ого. Безкоштовні глядачі. Точно безкоштовні? Так, дивися, правда? Він змушує вас це робити, так? Ні, все безкоштовно. Окей. На виході перевіряємо, слідкуємо, щоб ніхто їм гроші не всучив випадково. Там є такі люди, так? Так, я знаю, бігають телебачні. Ти працював, трошки про тебе. Ти не тільки режисер, ти до того якось шоу здалеку, діджей на радіо. Співвласник чи співзасновник радіо «Аристократ»? І те інше, так. Ти займався стендап-комедією доволі успішно. Ми її заснували, так. Ми в Україні. У 2013 чи 2012 році ми з друзями були першими стендап-коміками в Україні. Тоді ще ніхто не знав, що таке стендап-комедія. Чому ти прийшов в повнометражне кіно?
Чому ти вирішив, що то треба туди, куди ти рухатись, тобі треба рухатись, чи то було випадково? Мені хотілося розповісти цю історію, яку написав Сергій Жадан. В 2010 році вийшла книга «Ворошиловрат». Чим тебе ця книжка так зачепила? Чому тобі раптом аж захотілось зняти фільм, і ти пішов до того? А вона про мене, ну і про мене. На третій сторінці головний герой, його звуть Герман. Він з'ясовується, що він закінчив той самий університет і той самий факультет, що і я. Потім на сьомій сторінці він, починаючи свою подорож на Донбас, до свого рідного містечка, він проїхав повз мій дім. На Московському проспекті. В Харкові. Можна говорити Московський проспект зараз по телебаченню? Ми його все одно, коли будемо монтувати програму, ми перечитаємо на проспект Бандери. Правильно, але... Не дуже добра ідея в Харкові, треба сказати. Але він все ще Московський проспект, до речі, в Харкові. Є така тривожна музика в тебе, є? Та-да-да-дам. Ви можете це зробити? Та-да-да-дам. Пане Володимир, оркестр радіо, може таке зробити? Та-да-да-дам. Чи ні? Тривожна музика. О, все тільки що було. Окей. Така, як з мультика. Окей. О, воно. Чекай, ти не знав Жадана тоді, коли ти читав це особисто? Я знав до того, десь за рік до того, я вже подумав, що мені б хотілося б знімати кіно. І у нас таке в Харкові було місце, називається «Паб Черчилль». І в пабі Черчилль збиралися, зараз його немає, збиралася вся богема харківська. Жадан, група «П'ятниця». Як тебе туди пустили? Я тоді вже працював на радіо. І ми збиралися всі там разом, і одного вечора я стояв вже, прочитав «Депеш Мод», це попередній там роман Сергія Ждана. Я подумав, треба знімати кіно, я буду продюсером цього фільму. І я стояв в барі, і тут заходить Жадан. І я вже був не в найкращій кондиції, щоб вести переговори, тим більше щодо свого дебюту кінематографічного. І я спитав Сергія, давай зробимо фільм. Він каже, давай. І потім, коли я через декілька років прочитав «Ворошиловрат», я знов був в пабі «Черчилль» через якийсь час, і я сиджу, випиваю пива, і знову заходить Жадан. І я кажу, «Елоу, я хочу знімати цей фільм, «Ворошиловрат». І потім ми почали працювати, і цей шлях тривав 6 років. У фільмі, верніше, за твором Жадана, я сподіваюся, у фільмі теж. Це справжня вода? Так, тепла навіть. Головний герой протистоїть рейдерам, які намагаються в нього віджати заправку його брата, так? Так. Ти для того, щоб актори увійшли краще в роль, які актори, які грали рейдерів, ти їх познайомив зі справжніми рейдерами чи колишніми рейдерами? Так, да, ми готувалися дуже ретельно. Всі актори готувалися і репетирували. За декілька місяців ми почали. Кастинг тривав 7 місяців. І після того десь за 2 місяці до зйомок ми почали готуватися. І в тому числі мені хотілося, щоб актори трошки більше дізналися про те, кого вони будуть грати. Я знайомив їх з рейдерами, з юристами. Я хотів, щоб вони поспілкувалися і зрозуміли, чим такі люди вмотивовані. Навіщо вони віджимають бізнеси? Навіщо? Що їх заставляють це робити? А яка твоя зараз улюблена сцена з цього фільму? Я її приніс. Ви побачите її першими, бо там ще немає фінального звуку, фінальної картинки. Це якраз зустріч з цим головним рейдером, який є в нашій історії, та людина, яка віджимає в нього заправку. Давайте подивимось. Давайте подивимось. Ты завтракать собираешься? Ты не собирайся, я с тобой снидать. Все, все, можно стоп. Алло. Дякую, дякую. Да найцікавіше було дивитися на реакцію дівчат. Так, це досить несподівано. Воно схоже на якусь таку трошки оцей епізод особливий, якась чорна комедія. Ну це справді, це істерн. Ми вирішили реанімувати цей жанр. Істерн – це вестерн, але дія відбувається на сході, де трошки гумор. Бо ця вівця, вона жива, залишається врешті-решт.
Вона далі там грає, вона, в неї монолог є драматичний там наприкінці фільму. Але багато людей просто, бачачи таке, не зважуються сміятися. І коли Ворошиловград вже вийде на екрани за вашими планами? Ми сподіваємося його завершити до початку весни. Коли побачите? А в кінотеатрах в Україні ви побачите цей фільм в жовтні або в листопаді 2018 Через року. Через рік. Тоже непогано. Чекаємо. Ти на радіо працював, ти точно маєш знати, пам'ятаєш ту історію, я не знаю, чи це правда чи ні, але може ти чув, коли включить мені пісню «Рібок Орзенайт». Ага, так. «Рібок Орзенайк». Включіть, okay. Яку пісню? «Рібок Орзенайт». «Рібок Орзенайт». Це моя улюблена пісня. Так, от «Рібок Орзенайт». «Рібок Орзенайт». Коротше, що ми зробили? Ми взяли українські пісні, всі, які знайшли популярні за останні 20 років. Так. І перегнали їх тексти через Google перекладач через кілька мов, кілька разів. Значить, дивися, в мене є ті пісні, які я тобі буду згадувати, тобі треба буде вгадати. А в тебе є ті пісні, які ти мені будеш okay. згадувати. Я їх не знаю. Окей, let's do it. Мені треба буде їх вгадати. Отже, зараз почнеться наша рубрика. Рібок or the Nike. Я ніколи не спав. Справжній мисливець. Це завжди видалено. Я сказав йому: Богдан, сумка була як чемодан. Я не знаю, що це таке. Що це пісня? Тут є, да? Варіанти? Хтось згадав? Окей. Згадав, да. Поки що 1-0 ти виграєш. Окей. Ви визнаєте мене. Звідки ти? Я ніколи не мав тебе смуток в полоні. Може бути, десь у лісі ви шукаєте чарівність. Я знайшов сонце. Я вражений? Воу. Це щось з творчості Вінніка. Бери вище. Вище? Вище Вінніка? Назад в часі. Вище Вінніка. Класична, коли збираються всі, є гітара, всі п'яні. Давай яку? Ні, какую давай українську? А от таку. І йдуть. Да, це вона. Це «Червона рута». Так! Да, це «Червона рута». Це «Червона рута». Фавка не... Давай тепер ти. Цю точно знаєш, всі знають цю пісню. Це не так. Мені було честь. Все. Шида. Ширики дань хай. Ширида так кирияя. Я не знаю. Ширидана... Ну. Зараз. О, я зразу. Є. Я не знав, що Руслана, але я майже гадав. Ляжеш на річку, стрічка зірочкою, здається, падає. Схопити їх ручку. Я опинись на руках. Це пожежі дихання. Я танцюю щасливою. Зрадив смертну кару. Я думаю, що це Сашко Положинський. Прокрутіть цю пісню по радіо. Ні. Це весна, бебе. А, да. А там воно... Окей. Давай далі. На вулиці вийшов друг, у саду візьміть чашку води, і після Козаченко це кінь у воду. Чекай, щось в голові крутиться зараз. Щось у голові, у тебе щось в голові крутиться. Дівчину, напої коня. Розпрягайте, хлопці, коні. А, ну окей, добре. Як вони так викладають? Йдемо далі. Може, ти все ще пам'ятаєш? Може бути, ви не згадуєте, як осінь спалює? Білий світ. Яблуко вниз. Apple падає. Apple потрапляє до наших слідів. Я хочу зустрітись. Ніжна радість у серці розлуки. Грати підроблено. Це не погані вірші. Це буде реально отримують новий сенс. Давайте послухаємо. А яблука падали яблука. О, хто співається? Білоножки. Apple падає. Apple падає. Біткоін зростає. Хто ж його спинить там? Окей. Добре, Ярославе, дякую тобі за цю розмову. У нас в гостях був Ярослав Ладигін, режисер фільму «Ворошиловград». Дякую. Не перемикай. Просто зараз гурт пані Валькова.
Дякую, що ви прийшли. Мені дуже приємно вас бачити в студії. Тим більше, що ви пасуєте до наших горняток. Готували. Пані Валькова, перший український жіночий гурт, кліпи якого можна дивитися з увімкненим звуком. О, дякую. О, дякуємо дуже. Нам такого ще не казали. У вас був тур влітку, я так розумію, по Європі. Так. Де ви були? Ми були в Німеччині. Скільки ви міст об'їхали? Давайте 16. Так. 16 міст? 16, так. Ви як сучасні хіппі, спакувалищі. Так. У деяких містах ми були двічі. Наприклад, у Берліні, там було 2 солдаути. Перший, і ми вирішили, що треба повернутися, тому що не всі встигли на концерт. А як ви вибирали, в яке місто їхати? Чи то як Козловський, де день міста, туди і поїхати? В нас є європейський агент, і вона нам додавала нові-нові міста. І так виявилося, що ми вже мали скінчити цей тур, а ми ще їдемо-їдемо. І ми такі, блін, ми вже скоро будуть діти, знаєш, і ми в цьому фургончику 20 років. Просто збільшуватись буде гурт і все. Перше питання, яке всіх турбує, коли вони вас зараз бачать в вашому новому образі, це то, що у вас на голові. Бо це не шапки? Це рушники. Ні. Так жінки одягають після ванни. Це сорочки. Це сорочки? Це чоловічі сорочки. Ще я знаю, що ви фанатієте від котів. Так. Ми не хотіли, але сталося. Тихайте, не спеціально. Давайте так тихо, я хочу ще раз це послухати. Ви чули? Давайте ще раз. Давай. Я знаю, що ви фанатієте від котів. Так. Це прикольно. У вас в кожної є кішка яка? Як ви називаєте, чекайте, то, що зараз буде далі. Як ви називаєте своїх прихильників? Пані Валькотики. Пані Валькотики. Пані Валькотики. Теорія. У ваших шапках це не просто шапки. Там коти? Я вам покажу, у нас там рентген стоїть, отам на вході. Як їх звати? Скажіть, як оцю кішку звати? Котіко. Котіко. Віпхуті. Віпхуті? Так. І Йоко. Окей. Йоко, тобі пощастило. Як ви? Тому що її хоч можна покликати. Окей. У вас зараз тур по Україні. Так. Так. А там скільки міст? 15. Да, 14 чи 15 міст. Угу. Але знаєте, що ми помітили? От ось люди просто за кордоном, наприклад, приходили до нас і бабусі, і дідусі. Яка бабуся або дідусь прийде на концерт, наприклад, це велика проблема, в Рівному? Так. От вони собі не можуть цього дозволити, навіть якщо квиток буде там 60 гривень. Я вам скажу, чому? Я теж мовив. Бо на Винника пішла, да? Що? Бо на Винника пішла вже. Звичайно. Я так звичайно, я логічно. Так, да, да. Що ви там готуєте в тому турі? Розкажіть, люди, напевно, да, може хтось вас давайте знає. Що там буде? Наш тур називається «Космополітик тур». Він в підтримку нової пісні, яка так і називається «Космополітик». Ми веземо валізу дивних інструментів, тому приходьте, будете дивуватись. Валіза дивних інструментів? Так, ціла валіза, і ви будете кожен раз здивовані, що ми звідти дістаємо. Тому... У вас перформанс. Так, абсолютно, так. Там є, у вас ж валіза. Так, так. Ви можете показати? Давай, конечно. Давайте я вам подам валізку. Давайте, а мені окулєлечку. Окулєлечку? Так, окулєлечку. О, може... Отак вона ставиш? До речі, цей чемодан був старенький, і його дівчата розмалювали, і тепер він дуже гарно виглядає. Хопа. Та він красивий. Так, класний. Чемодан, яке в нього ім'я? Пані Валькова. В нього немає імені. А, немає імені. Нарешті. Нарешті хоч трошки нормальності в цій розмові. Я зараз роблю так. А це що? Вібраслеп. Вібраслеп? А це? Вібрафон. Вібрафон. А це якась конячка, я її привезла з Єгипта, але ми її використовуємо. Ви на чому всьому граєте? Так. Да. І отак ви зараз можете щось заграти? Так. Да. Тільки якщо ви нам допоможете. Ну так, да, бо... Так, да, допоможете? Давай. Ану. Ану, ану. Покажи клас. Виступають пан і пані Валькова. Клас. Все? Клас. О, це дуже нова пісня. Ми можемо заспівати. Давай. Ватамана, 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 ватамана. Ватамана, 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 ватамана. Ця пісня про любов. Тільки зібравши стати відомим музикантом. Це дуже круто.
Дівчата, дуже вам дякую. Це було приголомшливо. Я вам хочу подякувати за те, що ви до мене прийшли. Як Ірина Білик з букетом. Я відчуваю себе Аллою Кудлай. Я чекаю вас ще, то квіти для вас. Дякую. Дорога Україно, зараз ще послухайте фантастичну пісню гурту «Пані Валькова» і потім на добраніч. Пишаюся в ніби на найвищий Еверест. І бути обережною в емоціях, висловлюючи почуття протест. Десь там в горах посеред ночі, десь там в горах посеред ночі, десь там в горах посеред ночі, десь там в горах посеред ночі. Доводимо до крайнощі, а потім сльози, неврози, погрози, так невтішні прогнози. Один одному капусті складнощі, доводимо до крайнощі, а потім сльози, неврози, погрози, так невтішні прогнози. Дум-бурі-дум-бурі-дум-бурі-дум-бурі-дум-бурі-дум-бурі-дум-бурі-дум.